гурт «Гефсиманія», і разом з ними також будуть прославляти Бога, віддавати йому славу і честь спільнота благословіння Української греко-католицької церкви святих Володимира та Ольги, і вони разом виконують твір, який називається «Ти світанок». Ваші оплески, Львів, друзі! Я думаю, що ми вже знаємо, що потрібно, як потрібно вітати наших шанованих гостей і просто підтримувати наших учасників. Вітаємо всіх християн міста Львова, всіх гостей. Щиро вітаємо вас на цьому місці. Знаєте, завтра буде велике свято, Шестя Духа Святого. 2000 років тому, після великого свята Воскресіння Господнього, Ісус Христос воскрес, Бог послав на землю утішителя, Духа Святого, Духа миру, Духа благодаті, який сьогодні оберігає нашу Україну, який оберігає весь світ, який є підтримкою для всіх нас сьогодні. І наша пісня про Духа Святого.
щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ви знаєте, ми є українці, і ми зараз переживаємо нелегкий час. І ми сумуємо з тими, хто сумує, але життя продовжується, і ми радіємо з тими, хто радіє. І ми дуже хочемо, щоб наша Україна була вільною, щоб наша Україна була благословеною, щоб припинилася війна. Тому що Бог створив нас для волі. Бог дав волю кожній людині, і ми дякуємо йому за це наступною піснею. Стилі, бо я вже почав думати, ну, вишиванки, все гарно, коли вже буде українська пісня? Я просто розраховував на це. Українські, ще ваші оплески. Ваші оплески для прекрасного гурту. Сашко, у мене питання. Ну, ти розказуєш про реформацію, яка повпливала на все. Ось,